Поїзд Одеса-Ужгород зустрічає ціла армія шанувальників ватерпольного клубу «Ужгород». Рідні та друзі в очікуванні маленьких призерів чемпіонату України з водного поло серед спортсменів 2005 року народження, що цього року проходив у Дніпрі. Тривав чемпіонат протягом 5 днів з 6 по 11 червня. За цей час юні ватерполісти зуміли вийти з групи, обігравши сильних господарів Дніпро-1 та Дніпро-2. А далі, як розповідає тренер, бажання перемагати зіграло ключову роль. Ми вийшли з першого місця в четвертьфінал, потрапили на команду Києва, обіграли Київ, в полуфіналі обіграли Львів і у фіналі, на жаль, все-таки програли іншій команді Львова, ну, але друге місце наше. Програли 3-9, зразу поясню чому. Чемпіонат по 2005 року, а в цьому складі лише четверо хлопців 2005 року, всі інші з 6-го року. Сріблом ватерполісти не надто засмучені, адже минулого року команда посіла передостаннє місце. І ось після року насичених тренувань результат говорить сам за себе. Серед індивідуальних нагород кращим воротарем чемпіонату став Віталій Ковтун. Ми були перед цим ще на чемпіонаті Львівщини і зайняли третє місце, і я отримав кубок кращого воротаря на чемпіонаті Львівщини. Тепер ми зайняли друге місце на чемпіонаті і ось я знову став кращим воротарем. За чемпіонат, ну, він дався нам досить, ну, і нелегко, і неважко. Хотілося взяти золото, ну, получилося вже як получилося. Як тренер, так і юні ватерполісти на цьому зупинятися не збираються. Кажуть, наступного року спробують поборотись вже за золото.